В ефірі рейтинг бізнес-новин в мережі інтернет за версією першого ділового. Україна в п'ятницю припинила імпорт електроенергії з Росії. Про це повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на прес-службу НЕК «Укренерго». Це стало можливим завдяки завершенню ремонтних робіт на третьому енергоблоці Рівненської АЕС. Підключення третього енергоблоку дозволить досягнути потужності, необхідної для покриття внутрішнього споживання. Україна готова до пошуку рішення з власниками російських бондів на 3 мільярди доларів. Після завершення реструктуризації лише один випуск облігацій України не взяв участі в їх обміні з терміном погашення в грудні 2015 року. Уряд України шкодує, що держателі облігацій з погашенням грудні 2015 року відмовилися підтримувати угоду з реструктуризації, але готовий до пошуку рішення з держателями цих облігацій, повідомляється на сайті Міністерства фінансів. На світових ринках нова хвиля падіння цін на нафту. З початку тижня вона подешевшала на 6%. Ціни на чорне золото опустились до серпневих відміток. Вартість грудневих ф'ючерсів на нафту Brent на лондонській біржі цього року залишається практично на рівні закриття четверга і склала 44 з гаком долара за барель, пише «Укрінформ». Європейський Союз не планує збільшувати квоти на імпорт української продукції. Про це заявила єврокомісар з питань торгівлі Сесілія Мальстрем, передає «Укрінформ». Вона уточнила, що не були повністю вибрані квоти на експорт свинини, яловичини та курятини через невідповідні санітарним нормам ЄС. Крім того, за словами єврокомісара, з початку 2015 року експорт України до ЄС дещо впав. Нагадуємо, імплементація угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом дозволить збільшити обсяги експорту України на 20%. У Брюсселі 1 грудня відбудуться тристоронні консультації України, Європейського Союзу та Російської Федерації на рівні міністрів, які повинні подолати занепокоєння Москви з приводу застосування з 1 січня 2016 року поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі між Україною та ЄС. Про це повідомили Європейській комісії, пише Уніан. Як відомо, від України у цих консультаціях бере участь міністр закордонних справ Павло Клімкін, від Російської Федерації міністр економіки Олексій Улюкаєв, від Єврокомісії єврокомісар з питань торгівлі Сесілія Мальстрем. Таким був рейтинг бізнес-новин в мережі інтернет за версією першого ділового. Залишайтеся з нами!